поїхали, купляємо з жінкою. Пані кошка. Запакувалася. Мені так добре. Мені не треба оці всі штуки. No. No. От, пакет. Подобається. А? Що? Я поняла. Поїхали з Машою. Так. Да. Чік. Пахне кризою середнього віку. Я, до речі, хочу собі мотоцикл вже, блін, года 3. Між прочим. Так, чік. Чік. До зустрічі, Марія. Да. Треба дістати. Треба по черзі засовувати руки і діставати. Там для вас буде або подарунок, або побажання від нашого закладу. Ну що, фартомасті? Так. Кручу-вірчу. Любов до себе – початок роману на все життя. Пошло, пошло. Ось це нам стікер треба було наклеїти, да? І підсняти. Так, до речі. Що, погнали, що ми? Так, да, я тобі зараз дам. Я тобі зараз дам за такі питання, блін. Не бачила? Досі. О? Ситуація дівчанська. Оце, мені оце подобається. Такі числа. Ребятки, не ждіть, ми улітаємо. Пока. Що ти кажеш, Маша? Кажу, що в Харкові у вас їла піцу таку офігенну квадратну, шариш? Дуже подобається. Старчу з букетом. Напевно, в ресторані. Марія Кія. Так, от. Я! Тик-тик-тик. Ого, мать. Вирішили з Машою трішки перекусити. Ну а що, всі гроші потратили на фарбу. Дорожки качают. Палка и бахнет. Снимаем тиктоки. Шик. Сатана. Ангел. Сатана. Ну божье творение. Люциферія!
подвела. Тому що що? Тому що це просто, ну, це насилля над людьми, я би сказала так. Це жах жахиський. Що далі? До нас завітав гость. Пан голос спина. А, я на камерку, на кінокамерку знімаю. Могу ролик це достати. Дайсон надо? Дайсон нахуй. Ні, Дайсон вдома. Чик. Оп. Оп. Це я понимаю. Нарисовали. Бэк человек контент. Я не пил. А надо было. Я думал, сейчас просто вот так вот. Рукавичка сюда. Давай, маленький, працюй. Я люблю. Тітка Марія. Тітка! Марія, що це таке? Міледі. Дякую. Чік. На все добре. Так, і куди ми? Ти картою розрахувалася? Так. Ні, я так подумала, що можна. Діду дуже сподобалося, як ми вилазили з машини. Так? Да? Да. Ми такі аж... Євочки! Давайте я вас підсажу. Да-да-да. Женщини. Ні, для мене, для нього ми дівчатка. Так. Для нього ми внучки. Да. Привіт, Розі. Даня. Дуже приємно. Раді розвіртуватись. Да. Оу, а гарно як. О, я десь таке бачила. Ніфіга, це нове? Це нове. Яка тятя? А м'юта. Розійшла з мужиком. Це реклама. Да-да-да. Оце як в цирку, то тігр, а оце? Да-да-да. Це живий. Да-да-да. Давай. Водочки. Зацінив там наверху, Дані, ще лежать маски, які він робив з кросівок. З кросівок, з... Марія мать. Марія мать. Мені
назвичка еротика. Да, еротики від Маші Шанго. Що дивно вообще, в принципі, да. В цілому. То яка скоро і дубку покаже. Я жартую. Я ж жартую. Спитати вас з приводу того, як ви відноситесь там до телеграм-ботів, взагалі користуєтесь телеграмом. Не цікаво. Everybody want a headline, I don't got nothing to say. Оп. Красиві холми, не гори. Я неплохо так ложуся. Как сказал бы любой бывший. А что, да, какой-то цирк дю солей будет? Конечно, маленькая, конечно. Этот воздух для тебя. Резко стало, что у хлопца два косяка. Да, Мария. Я буду говорить по тайсу. Да уж. You'll be doing way too much. I ain't telling time, just tell you when it's up. Yep. Yeah. Оце. Зараз буде, ну, прям Димон. Я так і знала. Димон, привіт. Якщо ти підписаний на мій канал, а ти підписаний, я знаю. Yeah, I mean wow, do not touch that dial. I've waited a while, been around, just like word of mouth. You gon' hear me out and I... And I put that on my house. I'm always going overboard. I better swim before I drown. I'm like rubber with the... Думи мої думи, горе мені з вами. I was younger, fuck around, every summer wild. Марія, за що? За Ісуса. Ми тепер хлопців будемо зміряти в Ісусах.